Близько 14-ї години розпочалось судове засідання. У залі Микола Різник, його адвокат Григорій Филоненко, військовий прокурор Павло Юхимович та колегія суддів. Апеляційну скаргу на рішення Октябрського районного суду про зняття підозри з Миколи Різника подала прокуратура. За словами прокурора Павла Юхимовича, в показах Ігоря Рябчевського, від якого нібито й отримав неправомірну вигоду Микола Різник, йшлося про хабар у вигляді 400 літрів дизельного палива, а потім 12 тисяч гривень. Він погодився і той йому передав 12 тисяч гривень. Так, не в руки, але відповідно до вказівок підозрюваного він поклав саме туди, куди вказав підозрюваний. Захисник підозрюваного вважає апеляційну скаргу необґрунтованою. Його підзахисний не має жодного відношення до укладання договорів щодо земельної ділянки. Це не входить до його службових обов'язків. Таке рішення ухвалюється на сесії депутатами селищної ради. Тому вважаємо рішення суду законним і обґрунтованим. Прошу апеляційну скаргу залишити без задоволення прокурора. Єдине, що хочу додати, що навіть сам громадянин Рячевський, який спочатку писав, що я вимагав з нього щось, потім на додатковому допиті він вже сказав, що з нього ніхто нічого не вимагав. Вислухавши всі сторони, колегія суддів задовольнила апеляційну скаргу прокуратури. Загалом слідчі дії за цією справою триватимуть до 23 листопада. Юлія Хаврель, Павло Бардиш, телеканал «Центральний».